Хорошо чувствую. Я майже не кашлю. Вот, майже немає температури. Трохи пригальте я спа, так? Хорошо. Це ранковий обхід пацієнтів ковідного відділення Хмельницького міського перинатального центру. Лікар вимірює пацієнті рівень кисню і прослуховує легені. 36-річна Тетяна Шуль із Славутського району. На лікуванні у Хмельницькому перинатальному центрі перебуває з 28 січня. Після одужання від ковіду її з ковідного відділення перевели до відділення патології вагітності. Жінка чекає четверту дитину. Приїхала на дообстеження, показався позитивний тест. Ну так, трошки насморк був, а так більш нічого. В ковідному відділенні пробула 12 днів, бо якраз попали в вихідні, що там тести треба було поробити повторно. Зробили повторно два тести, вже були негативні і перевели мене сюди, тут доліковують вже від тиску. Зазвичай пацієнток, котрі лікуються у ковідному відділенні, потім переводять до відділення патології вагітності, розповідає його завідувачка Валентина Павленко. Пацієнтка Тетяна, враховуючи те, що в неї є гіпертонічна хвороба і в неї є високі цифри тиску, тому наразі ми її дообстежуємо, коригуємо її цифри тиску, контролюємо стан плода, і якщо буде задовільна динаміка відносно плоду і відносно цифр тиску у пацієнтки, то, можливо, вона навіть буде і виписана трішки додому з подальшою госпіталізацією ближче до терміну вагітності. Ковідне відділення для вагітних у Хмельницькому міському перинатальному центрі, розповідає його директор Андрій Ропотан, відкрите протягом 2 років усього карантину. Відділення працює як інфекційне відділення для лікування роділь, породіль та вагітних жінок. Відділення розраховано на 40 ліжок, 100% кисень, підведені всі палати згідно рекомендаціям Міністерства охорони здоров'я України. Фінансування в нас здійснюється за рахунок Національної служби здоров'я України, але воно недостатнє на сьогоднішній день, тому додається фінансування з міського бюджету. Обходиться обслуговування таких хворих 3-4 рази дорожче, ніж просто вагітну жінку. Розродження і все остальне. До ковідного відділення потрапляють ті вагітні хворі на ковід, які потребують стаціонарного лікування, каже медична директорка закладу Ірина Королюк. В першу чергу туди потрапляють вагітні хворі на ковід, які потребують стаціонарного лікування. На протязі 2021 року в нас було 177 пацієнтів. З них 163 – це є пацієнти з пневмонією ковідною. На протязі 2021 року так ми отримали вагітну, яка померла в нас в стаціонарі, і одна вагітна, яка померла в інфекційній лікарні при переводі. Ми її роди розрішили і далі маємо їх направляти в інфекційне відділення. Вона була направлена і там померла в реанімації. Ірина Королюк каже, що ковід є невивченим ще захворюванням в період вагітності, а протоколи лікування змінюються дуже часто. Це період, коли лікарі вивчають це захворювання. Одна з цих жінок – це є жінка, яка мала 11 пологи. Імунна система вже була виснажена. І їй був наданий що в нас, що в інфекційній лікарні, в повному об'ємі медичного обслуговування. Але імунна система не витримала організм жінки. Дуже великі ускладнення дає пневмонія. Тобто друга жінка, одна з таких жінок, вона померла саме від пневмонії, дуже швидкої. І оце матове скло, про яке говорять, воно вагітних жінок розвивається ще швидше. І легені перестають дихати. Ковід на вагітних діє агресивніше, каже Ірина Королюк. Імунна система жінки працює на себе і ще на ту дитину. І ми бачимо, що ці всі процеси проходять набагато швидше. Її можуть привезти до нас, вона ще буде ковід достатньо легка форма, тримати гарну сатурацію, ще більш-менш за день, два, три, все може змінитися. За словами Ірини Королюк, наразі у ковідному відділенні Хмельницького міського перинатального центру лікуються 8 вагітних. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.